Суд скасував постанову слідчого про те, що жінка, яка доглядала безпритульну кішку, не є потерпілою. Йдеться про інцидент, який стався у травні на вулиці Краснова біля банку «Південний». Тоді собака мисливської породи розірвав кішку. Зоозахисниця, яка піклувалась про тварину, заявляє, що в результаті нещасного випадку їй було завдано моральної шкоди. Але слідчий відмовляється визнавати жінку потерпілою. Как можно увидеть из слов следователя, только подтверждающие, этого ничего не происходит. Документы не изучаются, свидетели не опрашиваются. Его мнение было сформировано изначально, и он его менять не собирается. Он смотрит на происшествие с одной стороны, считает, что смерть кошки не причиняет морального вреда мне. Слідчий запевняє, що кішка не належала Гані Жвалевській. Він аргументує це тим, що тварина вільно пересувалася на територію банку, а контроль за її розмноженням не здійснювався. В ході проведення досудового розслідування чітко вбачається, що заявниця Жвалевська не є власником загинувшої кішки, а є представником певної частини суспільства, котре надавало догляд тваринам, як вже було вказано показами свідків. А відтак не може і не є потерпілою у даному кримінальному провадженні. Нагадаю, що мисливський пес породи Куцхар на очах у перехожих жорстоко розправився з кішкою. Це сталося у травні минулого року. Інцидент зафіксували камери спостереження. Власниця собаки навіть не намагалась врятувати нещасну кішку.